Ваше прізвище. Поволен Сергій Володимирович. Поволен? Поволен Сергій Володимирович. Ми почали фіксування, але клопотання ще не було, так? Клопотання не було, ми заявимо клопотання про аудіофіксацію даного судового засідання. Вже почали. Ми не заперечуємо, поки. Тому що ми вже, так скажемо, зорієнтувалися щодо можливості такого клопотання. Ведеться аудіо-відеофіксація судового засідання. Суд встановлює особу відносно, якби був складений позов секретаря судового засідання Бурак, особи, яка підтримує відповідальності Петухова, захисника Кривошеєва і особи, яка складала протокол Оголенка. Учасникам роз'яснення справи заявляти відводу. Складу суду немає, відводів учасників? Відводів немає, стан до суду довіряємо лише чисто. Тому що учасників немає. Петухов, підходьте щиро до мікрофона. Ми починаємо розгляд. Розкажіть, за чим складено було цей протокол і ваше відношення стану? Ну, мене... я його додому. Ваше додому. Може, поліцейський, він же ж нас як свідок? Ну, розумієте. Ні, ну на розсуд суду. А що ви не складали? Я думаю, так краще буде, щоб потім, як виникнуть запитання, не багато часу. Приймаю. Так. Ну, як ми додому, це було 4 часа ночі. Ми утра вже. Мене встановили експерта. Сказали, що я п'яний. Написали мені 150 статтю. Чи я? То ви погоджуєтесь з тим, що складно? Ні. Не погоджуєтесь. Тобто ви не були в стані сп'яніння? Так? Ні, не був. Були в тверезому стані? Ні. А можете більш детально роз'яснити, як вас зупинили, що вам пропонували і чим все закінчилося? Які процедури були пройдені вами? Мене встановили патрульні, якоби на машині, типу як за бампером. Встановили, ну, без причини встановили, виходить. Вони не предлагали дагера, ми поїхали одразу на больницю. Тобто драйвер вам не пропонували на місці? Почекайте, Оголенко. Якщо вам дозволили бути присутнім, це якраз не для того, щоб ви тут вставляли свої 5 копійок, да, під час засідання. От для того вас і запросили, щоб ви потім швидко, оперативно надали свої пояснення, а ми вже з'ясуємо, як воно було. У лікаря яка була процедура? То, що написали. У мене жінка це писала. Лікаря я не бачив. Тобто лікаря ви не бачили? Ні. Ніякої процедури не було? Да? Он дихав. Дихав, не дихав. Ну, так, дихав. Куди ви дихали? Так. Куди? Ну, як трахи, я не знаю. Мені сказали, я. Якийсь прилад, так? Да, прилад, так. Тобто якийсь прилад був, більше нічого не було. Так? Так. Чи трошки інакше? Ні, так. Я вас правильно зрозумів. І що показав той прилад? 2,9 приміль показав. А ви кажете, що ви були тверезі. Це прилад бреше, чи ви неправду кажете? Прилад. Ну, мене ще якби язва є, то може показала, я не знаю, я перезв. Ну ви не вживали алкоголю в той день, так? Да? Ну тут важко зрозуміти, день чи вечір. Зрозуміло. Захисник, є запитання? Так, скажіть, будь ласка, яка власне була причина зупинки? Поліцейським. Вони вам називали, не називали. Яким чином вас взагалі зупинили? Вони їхали, ви повз них проїжджали, вони доганяли вас. Ми їхали, а вони стояли з виключеної, виключена до машина, потім вони завелися і поїхали за нами. Так, зупиняли вам приблизковим маячком чи як? Чи жестом, не жезло? Маячки. Яку причину зупинки назвав інспектор, коли підійшов до вас? Типа бампер. Бампер? Пошкоджений, так. Пошкоджений бампер. Так, і все. У вас, у них, у кого бампер? У нас, у мене. Далі. Ну, це була причина зупинки. Так.
якісь на підставі цього нібито, я не знаю, правопорушення, як це назвати, складалася якась постанова за розбитий бампер? Щось складалось в повідношенні до вас? Ні. Я зрозумів. На місці не пропонували, в лікарні. Ви сказали, що освідувала вас жінка. Особа жіночої статі. Згідно висновку лікаря, лікарем був, зараз ваша честь, вашу дозволу зачитаю прізвище лікаря, чи... Читайте. Якщо у вас є звідки читати, читайте. Ну, в електронному вигляді зараз трошки технічно. Петраков Валерій Михайлович, я вам можу сказати. Ви цю особу Петракова Валерія не бачили. Вживати не вживали. Прилад, ви, як цей прилад називався? Вам повідомляли порядок роботи з цим приладом? Контрольний забір повітря робились. Його вимкнули, вам просто дали дихати. Ну, поки що запитань більше немає. Дякую, що чесно. А, ну ще одне запитання. На рахунок того, чи на місці все ж таки вам пропонували, чи відразу пропонували поїхати в заклад охорони здоров'я? Добре, дякую. Ми складали, може ви маєте запитання якісь? До особи немає запитань? Питань немає, я можу пояснити, як це відбувалося. Слухаємо вас, давайте, розкажіть нам, як ви складали. Та особа була зупинена, підозрюю в чиненні адміністративного правопорушення, а саме в нього було пошкоджено задній бампер з лівого боку. Ми зупинили автомобіль, Шкода Октавія, номерний знак вже не пам'ятаю чітко, бо він був в іноземній реєстрації. Після спілкування з даним водієм, водія виявились ознаки алкогольного сп'яніння, а саме стійкий запах алкоголю спорожнений рота. Йому було стійкий запах спорожнений рота алкоголю, почервоніння обличчя та нестійка хода в нього була. Йому було запропоновано в присутності двох свідків приїхати до лікаря-нарколога або пройти тест на приладі Драгер на місці, або відмовитися від цього. Що зафіксовано було на бодікамеру, воно зазначено в протоколі зверху справа. Дана особа відмовилась від проходження на місці. Вона захотіла поїхати в лікарню в Бородянську ЦРЛ. Ми, прибувши на місце, був запрошений лікар. І на приладі Алкон, якщо не помиляюсь, теж на відеозапис є на бодікамері, як він проходиться, все було запропоновано, йому було все роз'яснено, його послідовність дії і так далі, тому подібне. Там все чітко є, я не знаю. Ви все відповідно до інструкції? Так, все було виконано відповідно до інструкції. Скажіть, будь ласка, так яка причина зупинки була? Пошкодження заднього бампера. А що це за причина зупинки? Ви підозрювали його вчинення якоїсь адміністративної? Так, а чим це підозра у вас підтверджується? В смислі підтверджується? Ну, як? Ну, просто от вас підозра. Підозра ґрунтується на якомусь, немає, оголошенні про там, втечу з місця ДТП, про якесь орієнтування. Ну, от підозра, ну, що в людей не може просто бампер бути розбитий? Правильно, ми зупинили для перевірки того. Чи він не має відношення до ДТП і так далі, тому... А яким чином ви перевірили відношення до ДТП? В смислі, яким чином? Ну, ви перевірили відношення до ДТП. Яким чином ви це перевірили? ДТП можуть навіть... Він може вчинити його... Які дії по перевірці ви вчинили? Мені цікаво. Ми перевірили особу, перевірили автомобіль і перевірили, чи немає орієнтування в той час. Ага, а для цього треба було зупиняти по номерних знаках? Ну, а як? Як ми можемо перевірити, не зупиняти? Добре, скажіть, будь ласка, на місці ви говорите, що пропонували. Добре. А чому на відео цього немає? Я бачу відеоматеріали і взагалі, ну, ви в порушення інструкцій пункту 3.5, інструкції про поводження там з відеореєстраторами, там вказано, що відеореєстратор вмикається з початку моменту спілкування і безперервно ведеться. Правильно я говорю? Ну, відеофіксація розмови з людиною. У вас інструкція, якою ви... У нас там година часу тривали ці розмови, не година, а трошки менше. Трошки менше. Добре, ну я в відеоматеріалах бачив тільки 6 хвилин. Хто проводив огляд на стан сп'яніння? Чоловік чи жінка? Скажіть? Лікар проводив. Чоловічої статі чи жіночої? Чоловічої, звісно. То був чи медсестра, якби жіночої статі особа. І вона допомагала там. Ну то проводив чоловік. І там на відео ви повинні, якщо ви бачили, ви повинні були бачити це все. Добре. Прилад, як ви говорите? Я точно назву не скажу, Алкон, здається. А ви, ну як поліцейський, можливо, перевіряли сертифікацію, повірку даного транспортного засобу? Ой, не транспортного засобу, а спеціального технічного засобу. Ну, у нас... Ну, перевіряли або не перевіряли? Ми не перевіряли особисто.
Я особисто не перевірив. А скажіть, будь ласка, результат 2,5 проміла було. А, ну, ви так з досвіду, скільки це треба випити на 2,5 проміла? Я вам не скажу. Не скажете? Ні, я вам не скажу. Поки що запитання маю. Ну, не, я до вас одне єдине запитання. Запитуйте. А, будь ласка, ви що, ви покажете свій протокол. Я знаю. Що означає, от тут ви написали, коли це відбулося, як я повинен реагувати на цей запис? Дозвольте, що це означає? Це для чого так зроблено? Я вперше бачу такий протокол, де карандашом написано, написано, що складав, де ваш тут прізвище є? Да. Ну, це ви писали цей протокол? Протокол я писав. А оце хто писав? Ну, практикант. А як це так? Тобто ви в протоколі не зазначили, так? Ще одне запитання, може, чесно? Походу, можна чи? Так, запитуйте. Так, будь ласка. Ознаки спільні. Ви назвали знаки спільнення? Там вони написані в протоколі. У вас є копія в особиній протоколі? Я їх не знайшов. Можливо, ми погано шукали. В табелі там записані ознаки, я не знайшов. Якщо треба, я зачитаю, бо може пан зайдете сюди. Так, все? Я ознак не бачу спільнення. Тут написано не ознаки, тут написано в стані алкогольного спільнення. Сідайте. Я думаю, якщо ми перейдемо до дослідження письмових документів і інших доказів, не буде заперечення? Немає заперечення. Так, ну, у нас висновок, з якого вбачається, що ця справа 13 жовтня була проведена огляд. Оглянута особа Петраком Валерія Михайловича, заклад Радянська ЦРЛ. Особа Пітарович перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Це такий висновок, який був отриманий разом з протоколом. Є постанова про накладення адміністративного стягнення за статтею 126 частиною 2. Це не маючи права керування, керував транспортним засобом Петухов 13 жовтня складена. Ну, от тут написано 3,57, а там, не знаю, почнусь карандашом. Не зрозуміло, з яких причин. Так, так, на запит суду отримано акт медичного огляду від 13 жовтня 2019 року. Тут зазначено, хто проводив, Петраков. Дати точний час огляду 13 жовтня, 5 година вранці. Пошкоджень відділу шкіри не виявлено. Поведінка обстежуваної особи роздратована, роздратовано, збуджені, балакучі, мітушні. Скарг не має свідомості, орієнтованих в часі та власній особистості. Місце знаходження, порушення артикуляції, мови, спітніння. Так. Хитання в позі Ломберга, нестійкі, хитання при повороті. Алкоголь. Вживав алкоголь, зазначено. Відомості про останнє вживання вживав алкоголь 2 години. Не знаю, звідки взяв, будемо дивитися. Є запах алкоголю з рота. Так. Спеціальний технічний засіб. Алконт. Діцил 0,5 проміль. Висновок та діагноз алкогольного сп'яніння. Крім того, журнал є, реєстрація медичних оглядів, копія. Так, зазначено 13 жовтня, був оглянув. Так, ну, це.
Ваша черга. А направлення? Тому що ми в тих матеріалах знали, що ми направлення на погляд так і не побачили. Ну, ви не побачили, а ми нам теж не побачили. Я прочитав все, що ми отримали. Направлення немає. Направлення віддається лікарю. Ну і водію. Ми витребували документацію, розумієте? Це документація, яку витребував суд. І коли суд Зараз все, пізніше вийдемо розпад. То паспорт собою? Так. Да. Ні, вийдіть. Ви хто? Законний представник чи хто? Тут є врач, ведеться відеофіксація. Посторонні наші люди. Ви є представник закону, чи хтось? Рука, все, там приймаєш, ти їх жди. Ти жди. Час гаю. Час просто гаю. Ваш. Керував машиною, так. Да. Дивіться, дихати, так як шарика надувати. Що вам? Гарно. Подивіться. 2,6 тому. Ну, зараз подивимося, це фіксує. 2,5. 2,5 показує. Дуже мало. Так, щось я направлено допишу. Все, бач, як це просто. Раз, два. Стояли мезниці. Та це твоє право. Ми просто зупиняємо людей.
направлення пишу, дописую. Що тут? Керував машини, ознаки алкогольного сп'яніння. Якраз, типа, Бородянка на виїзді. Ну, цікаво. Це можна було так, мабуть, якби суд вийшов спочатку, оголосив постанову, а потім взяв справу. Все приблизно так виглядає. Це більше для вас розповідаю, щоб вам звучилося. Давайте диск. Я що хочу запропонувати. Ми зараз повинні оголосити перерву, тому що інша справа в мене призначена, на цю справу не вистачило часу. Варіанти такі, або ви чекаєте, ми після розгляду іншої справи продовжуємо, або залишаємо на завтра, на ранок. Ну, ваше щось, давайте, мабуть, ми почекаємо, бо ми 150 кілометрів їздити, якби завтра, ну, знову ж таки, це витрати клієнта на транспорт, на все. Тому, якщо можна, щоб сьогодні вже, ми почекаємо, краще сьогодні почекати, ніж завтра. Ну, я ж тобі пропонував варіант, або так, або так. Добре. В судовому засіданні оголошується перерва, орієнтовно, ну, на годину, так. Добре. Дякую. Ми продовжуємо судовий розгляд. Докази досліджені. Слухаємо захисника і особу, так? Да? Дякую, ваша честь. Ну, особа отримується. Ваша честь, дослідивши матеріали, справи, докази, які були надані, в судовому засіданні було, зрештою, я думаю, підтверджено те, що починаючи з моменту спілкування із моїм підзахисним, а саме з моменту зупинки, було зрозуміло упереджене ставлення поліцейських до даної особи. Поясню чому. По-перше, причина зупинки, вона досить абстрактна і не була обґрунтована показами свідка саме поліцейського, який складав адмінматеріали. Побитий бампер, ну, не зрозуміло. Далі сама процедура направлення мого підзахисного на медичний огляд. На місці, як ми вже неодноразово зазначали, йому пройти, так як це передбачає припис статті 266 Кодексу України про адмінправопорушення, йому ніхто не пропонував. Хоча свідок і говорив, що пропонували, але однак доказів цього немає. Крім того, направлення. Так як це передбачає інструкція про порядок огляду на стан сп'яніння водіїв, направлення складається в трьох примірниках. На жаль, чи на щастя, моєму підзахисному дане направлення не було додано, так само, як і не було додано до матеріалів справи. Сам висновок. У висновку про щодо результатів огляду зазначається, що точний час огляду і направлення – 5 година ранку. Як ми бачили з досліджених відеоматеріалів, огляд проводився о 4:47.
І саме направлення, так як ми могли переконатись, дослідивши відеоматеріали справи, саме направлення видавалось уже після самого огляду. Щодо проведеного огляду, ми вважаємо, що він проводився з порушенням, так як невідома особа, яку не вдалося встановити, але ми знаємо точно, що це особа жіночої статі проводила огляд. Лікар же, який складав даний висновок, так як зазначалось на відео, прийшов уже після даного огляду, і навіть не відразу зрозумів, що відбувалося, запитав поліцейського, що сталося. Тому, ваша честь, враховуючи, що висновок складений, ми вважаємо, з порушеннями, а відповідно до інструкції про порядок огляду водіїв на стан сп'яніння, якщо висновок складений з порушенням, він є недійсним. Оскільки протокол складений на підставі цього висновку, крім того, в самому протоколі олівцем зазначений час, якісь виправлення незрозумілі, це все дає підстави, крім так само вважати протокол недійсним. Крім того, в самому протоколі не зазначені навіть ознаки сп'яніння, які стали власне підставою направлення мого підзахисного на огляд на стан сп'яніння. Враховуючи все вище наведене, керуючись частиною 1 статті 247, ваша честь, ми просимо закрити провадження у справі в зв'язку з відсутністю в діях мого підзахисного складу адміністративного правопорушення. Крім того, вже просто хочу додати, що дослідивши роз'яснення лікарів, то 2,5 проміли, те, що показав прилад, це людина вже взагалі втрачає зв'язок з реальністю, і мова про те, що вона може пересуватись на двох своїх ногах, вона взагалі не стоїть. Враховуючи комплексі мого підзахисного, 2,5 проміли, мені здається, що його повинні були взагалі на руках занести до лікарні і так само винести. Дякую, ваша честь, мене все. Петухов, нема щось додати? Ні. З усім погодження? Так. Суд виділяється на бачити на оцінюючи викладено, вважає, що в даному випадку в діях Петухова відсутній склад адміністративного правопорушення, передбачено частиною 1 статті 130 КУпАП. А тому провадження у справі відповідно Петухова з цих підстав необхідно закрити. Керуючись пунктом 1 статті 247, статтею 284 КУпАП, постановив провадження у справі про адміністративне правопорушення, передбачене частиною 1 статті 130 КУпАП відносно Петухова закрити за відсутністю в його діях складу адміністративного правопорушення. Постанова може бути оскаржена до Київського апеляційного суду чи до Президентського суду протягом 10 днів дня її винесення суддя підпис.